Отже, одягай маску, хайда до нас. Так і треба станцювати нам останній вальс. Думаю, так, треба сказати щось таке житєйське, щось таке справжнє, щось таке про нас, про всіх 11-класників, не особливо там тільки наш клас, а взагалі... Дружилися з дітьми, з батьками, з вчителями, що просто стали такою справжньою шкільною родиною. І, напевно, саме то надихнуло дітей 11 класу на написання тих слів, того відео, щоб мати таку гарну незабутню пам'ятку. Коли навіть потрібно було одягнути худі або заспівати реп, вона також це без питань допомогла нам зробити. В нас з однокласниками були неперевершені поїздки, вечорниці, шашлики і дискотеки.